Добрий вечір. Я рада вітати вас в літературному музеї. Нарешті проєкт «П'ятий Харків» опинився власне там, де він би і мав відбуватися, якби не наші маленькі площі. «П'ятий Харків» – це ініціатива Сергія Жадана, яка здійснюється за підтримки Ярослава Маркевича, колективом Харківського літмузею і піар-агенцією «Bagels & Letters». Нам дуже приємно, що до нас приєднується багато харків'ян, які хочуть підтримати цю ініціативу. Про що? Про що «П'ятий Харків»? В 1948 році, аж так далеко, наш земляк, харків'янин Юрій Шевельов, всесвітньо відомий лінгвіст, написав прекрасне есе «Четвертий Харків», в якому він показав, яким різним був Харків в різні періоди своєї історії. Власне, в якому Харкові сьогодні живемо ми з вами, яким є «П'ятий Харків». Шевельов писав своє есе в Мюнхені, і це був такий погляд з відстані. І під час проєкту ми запрошуємо різних цікавих людей, які з відстані можуть подивитись на Харків, які можуть, ну, можливо, ми не помічаємо того, що вони можуть помітити. І от сьогодні з відстані майже 1300 кілометрів з Ужгороду на Харків буде дивитись Банди Шолтес. Спочатку він нам розкаже про свої подорожі, про тих цікавих людей, яких він зустрічав під час подорожей. А потім ми з вами зможемо поговорити про субкультури, подискутувати, власне, про те, чи є в Харкові субкультури, які вони, і чи були, і, можливо, Банди нам розкаже, що він встиг побачити за ці два дні в Харкові, і, в принципі, як Харків виглядає з Ужгороду. Банди Шолтес – це російськомовний український письменник угорського походження. Все так складно, і я, власне, передаю слово самому Банди. Я думаю, у мене вийде. Вийде? Прекрасно. Так, я переключив. Ой, ні, не виходить. Виходить? Так? Так. О. Окей, якщо я не буду попадати по кнопкам, ви мені скажіть. Добрий вечір всім. Дякую, що прийшли. Я дуже радий вас бачити. Я давно чекав свого приїзду в Харків і дуже радий, що я приїхав не просто як турист подивитися місто, а я ще й розкажу вам трошки про свої книжки. Я не буду їх читати, тому що я вважаю, що читати книжки – це інтимна справа. Людина має бути один на один з книгою. А я вам просто розкажу дещо, що є в цих книжках. І, до речі, якби по одній книзі з кожної принесли сюди на столик, щоб я міг показати інколи, про що мова, бо може зразу не буде видно. Я якось це раніше, сорі, не подумав. Отже, дякую, гарно. Отже, це... Ну, окей. На щастя, це не єдина фотографія, яку я приніс. Я подумав, що... ви знаєте, коли ти кудись їздиш, і ти думаєш, що от відбувається щось дуже класне, дуже часто просто в тебе під рукою немає фотоапарата, і звичайно, не все, що є в книжках, не все є сфотографованим. Але я вирішив зробити таку от компіляцію з фотографій. Вони стосуються книжок напряму теж, але є і такі історії, і такі фотографії, які, в принципі, в книжки не потрапили, чи потрапили тільки частково.
У нас велика програма, так що я переходжу до наступної фотки. Виключити світло. Мабуть. Як? Голосуємо. Так краще? Так. А мене видно? То включити? Ну я по-любому буду стояти якось так, що хтось буде бачити. Якось так? Давайте вибудемо. Давайте вибудемо. Ми ще потім будемо дискутувати, так що зможемо. Отже, це мої улюблені квіточки, які треба носити отут на руці з фестивалю Сіге. Це фестиваль Будапешті. Минулого року він побив свій власний рекорд, на ньому побувало 500 000 людей. Я був на цьому фестивалі 14 разів, починаючи з 96-го року. І я тоді ще не знав, що з цього фестивалю у мене виросла ціла книга. От вона тут є, вона виглядає отак от, називається «Остров Сігет» або «Труселя Гіпопа». Я сподіваюся, що багато хто чув, хто це такий гіпоп. І тут на цій фотографії оце 96-й рік, а це тут я не бачу, по-моєму, 2014-й. Однієї, вірніше 13, тому що 14-й рік я не встиг сфоткати. Там їх 13, але насправді я був 14 разів. Просто ніяк нема часу скласти їх всі 14 докупи і зробити ще одну фотографію. В принципі, от одна із історій, яка не була сфотографована, але я її розповідаю майже завжди, коли згадую про Сігет. Одного разу ми жили в такому наметовому, якби маленькому такому таборі, і при нас були такі лавочки, на яких постійно тусувалися якісь люди, і одного разу цілий тиждень біля нас тусувався один угорський панк. Він був такий товстенький, невисокий, з червоним ірокезом, з такими червоними щічками. І він сидів на лавочці і цілими днями говорив одну і ту саму фразу. По-угорськи вона звучить так: «Отрогерек феєдерне». Приблизно, якщо це перекласти, то це «Князь долбойобів». Одного разу на третій день я вирішив його спитати. Я кажу: «А що ти маєш на увазі?» Тобто він інших слів не вимовляв, він сидів і це от інколи кричав. І він мені відповів, звичайно, тією ж фразою, що «Отрогерек феєдерне», «Князь долбойобів». Але все-таки я його потім розпитав, і він мені пояснив, що в чому концепція його цієї от фрази. Справа в тому, що коли він їх ці свої фрази вимовляв, кожного разу у нього з роту вилітала мильна бульбашка і летіла до землі і лопалася. Він кожного ранку випивав пів пляшки шампуню для того, щоб ці слова, які він вимовляє, мали більшу вагу і їх було візуально видно. І так він провів тиждень на фестивалі. Чи, наприклад, інший такий от фрік, був один великий такий накачаний, бородатий, дуже так мрачно виглядящий такий чувак. Я не знав, звідки він, але я його роками бачив на фестивалі, і він завжди робив одне й те ж. Він ходив, лежав, сидів, чи пив пиво, чи будь-що, що він робив, він завжди робив одне й те саме. Він так кричав. Якось вийшло так, що я його бачив в різні роки, в різних ситуаціях. Він робив те саме, і одного разу падав дощ на фестивалі. І ми з ним випадково опинилися під якимось таким тентом, де він сидів, і я опинився біля нього. І ми розговорилися, виявилося, що він німець з Гамбурга. Він абсолютно нормально, адекватно зі мною розмовляв, ми говорили по-англійськи. Ну, якось я наважився спитати його, кажу: «А чого ти так от роками приїздиш сюди і отак от кричиш просто?»
А він каже: розумієш, фестиваль — це найкраще місце, де можна класно покричати. І каже мені: гашиша покуриш? Кажу: ну, покурю. Він забив такий косяк, ми з ним покурили цього гашиша, ще там щось поговорили, і якраз дощ перестав. Я кажу: ну, окей, я йду. Я відійшов на 5 метрів і чув себе за спиною таке. Ну, тобто, ну, я скромно це видаю, це було набагато голосніше і набагато більш брутальніше. Ну, якби в мене так не виходить, він професіонал. Це його. Так, тут це фотографія самого першого Сігата, паперова, тому вибачайте за якість. Це мій друг Марсель. Це мій друг Марсель, а це я там, якщо хтось не впізнав, а це такий пластмасовий туалет той-той. Мабуть, ви бачили колись на фестивалі такий. А ця стрічка, на ній написано «Do not cross». Тобто це така пластикова стрічка, на якій написано «Do not cross», і ми зв'язані з ним руками. Його ліва, моя правильна. Цією стрічкою зв'язано? Так. Справа в чому? Ми приїхали з моїм другом Марселем на фестиваль, і ну, перші два дні якось ми ще провели разом, а потім постійно губили один одного. Тобто він кудись відійшов, я його вже не бачу, ну, мобільних телефонів не було. Я кудись відійшов і вже його загубив, він кудись з кимось пішов говорити, ну, там він десь на концерті відстав, а я... Ну і таке. І ці кінці, ну і ми зустрічалися тільки разом в палаці ранком. Тобто я прокидався і бачу: о, Марсель біля мене спить, все класно, окей. І десь на четвертий день мені це набридло, що ми постійно губимо один одного. Я взяв таку стрічку, півтораметрову Do Not Cross, і зв'язав наші руки. Після цього ми ходили разом, всюди разом. Ну, як ви бачите, ми навіть в туалет ходили разом. І одного разу, ну, якби ми стільки часу провели зв'язаними, що у нас виник такий ну, така ситуація, ну, бувала типова, що, наприклад, ми сидимо за столом, він говорить з кимось одними людьми, я з якимись іншими. І тут бас, я падаю на спину і лежу, що таке, що сталося. Просто Марсель забув, що ми зв'язані, і пішов до барсійки за вином. І ми провели так десь 1.35, 36, 38. Роками пізніше, коли я вже працював над книгою, я випадково натрапив на одне дослідження. Вірніше, це не дослідження, а це якби така практика. Її проводять у Швеції для боротьби з ранніми розлученнями у пар. Там пропонується як варіант можливість для молодих пар зв'язатися разом якоюсь там стрічкою чи якоюсь вірьовкою на 48 годин. Якщо вони витримують 48 годин разом, то після цього їх шлюб буде сильним і щасливим і довгим. Ну, нам, в принципі, з Марселем не вистачило кількох годин для того, щоб у нас все склалося, як має бути. Хорошій сім'ї. І під час цього нашого, якби, перебування в стрічці ми попали на один концерт, де група, яка грала, Марселю подобалася, а мені ні. Я кажу: йдемо. Він каже: ні. Я хочу танцювати. Кажу: пішли. Ні, я хочу танцювати. Короче, ми з ним посварилися, я розірвав цю стрічку, але вийшло так, що ми десь добу не бачили один одного, але ці стрічки у нас висіли на руках, і ми випадково знову зустрілися, і знову помирилися, і зв'язали цю стрічку. Вона вже стала трошки коротша, але ми все рівно, ну, якби, ще провели певний час таким чином. Якого віку ви тоді були? Прошу? Якого віку ви тоді були? Мені було, здається, 23, а йому, здається, 18 чи 19. Так, Роберт і Ліза. Ну, Роберт,
Я з ним познайомився таким цікавим чином. Я йду, ну тобто, для того, щоб трошки пояснити, який це Сігет є, це острів Будапешті на Дунаї. Він з усіх сторін у воді, навколо всюди вода. На фестиваль можна потрапити тільки через міст. І цей фестиваль ну, настільки великий, що для того, щоб обійти якби, по берегу весь острів, ну, це пішки, ну, я ні разу цього не робив і не рахував, але приблизно це десь години дві для того, щоб отак його весь обійти. Ну, в нього влазить там 300 тисяч людей одночасно. І уявіть собі, що якби величезний натовп, всюди шум, якісь бари, люди танцюють, я не знаю, що, там сплять.